проєкт «Публічність обласного бюджету». Цікавий проєкт, який ми виконуємо спільно в співпраці з обласною адміністрацією, з департаментом бюджету і фінансів, а також з Хотинською районною державною адміністрацією, оскільки ми хочемо розробити методику, як найкраще представляти бюджети і на обласному рівні, і на районному, а потім поширити цей досвід для інших районів Чернівецької області, а також для інших областей України. Ми розійшлемо підсумкові матеріали, і я гадаю, що вони будуть корисні. Бюджетний процес має таку річний цикл. Отже, раз в рік він приймається, виконується, звітується про нього і починається новий. Це те, що бачать депутати, бачать люди, але насправді він триває цілий рік, так сказати, не видно для ока пересічного громадянина. І мета цього проєкту була основно така, щоб люди мали можливість не тільки, допустим, в березні довідатися щось більше про бюджет. Якщо воно буде в доступній формі, ця інформація, висіти на сайті обласної адміністрації чи, в нашому випадку, Хотинської районної адміністрації, то кожна людина зможе подивитися, що заплановано, що виконано, які зміни в протязі року відбулися, і бути усвідомленою про ті речі, які для кожної людини повинні бути цікаві. Ми свідомі того, що зараз впроваджується Міністерством фінансів такий великий, грандіозний, я би сказав, проєкт інформаційної системи «ЄДАТА», коли всі розпорядники бюджетних коштів цілої України мусять подавати в відповідному порядку дані про виконання бюджетів, про формування бюджетів з точністю до копійки, з казначейськими, це буде, в принципі, підтвердженнями, виписками і все інше. Але той огром інформації, який буде в цій системі, він знову ж таки зробить її доступною для розуміння, в основному для фінансистів. Більшість людей не зможуть зрозуміти тих всіх детальних викладок, які будуть накопичуватися в системі ЄДАТА. І я це говорю для того, щоб пояснити, чому ми намагаємося представити бюджетні цифри у формі, яка є доступною для пересічного громадянина області і, скажімо, прямо і для пересічного депутата. Бо більшість депутатів не дуже розуміють, за що вони голосують, коли є бюджетна сесія. Те, що ми будемо знати про ці проблеми в бюджетному процесі, воно допоможе нам впливати на наших депутатів, а депутатам, можливо, при формуванні бюджету робити певний перерозподіл коштів для того, щоб задовольнити ті потреби, які з точки зору виборців є найважливішими.